Російська пропаганда озвучила втрати у боях на Курщині. Наскільки вони відповідають дійсності? Тим часом ЗСУ зупинили наступ цілої колони окупантів. Унікальні кадри. Далі у випуску про все по порядку. Ви на Фабриці новин, ставте вподобайку цьому випуску і переходимо до справи. Українська армія продовжує наступати в Курській області. Такий висновок можна зробити зі звіту Міноборони РФ. Окупанти стверджують, що нібито відбили 3 спроби ЗСУ прорватися через кордон. Йдеться про ділянку поблизу населених пунктів Новий Путь і Медвежа у Глушковському районі. Американський інститут вивчення війни підтверджує спроби наступу ЗСУ, але результатами просування не володіє. Експерти лише зазначають, що українські воїни атакували на південь і південний захід від Лужкового у районі Нового Путі і Веселого. Крім цього, запеклі бої тривають на південний схід від Корневого у районі Красно-Октябрського, Любимівки, Дар'їного, Ніколаєво-Дар'їного, Ольгівки та Пліхового. Натомість контратака росіян на Курщині, схоже, захлинулася. У мережі з'являється все більше відео невдалих штурмів з боку окупантів. Ось одне із них. Загарбники спробували піти в наступ колоною важкої техніки. Однак після прицільного влучання в одну із одиниць, решта розвернулися і попрямували назад. А ці кадри зняли в районі Глушкового. Там українські оператори БПЛА помітили ворожий танк Т-72. Вони взяли його на приціл і простежили за рухом танка аж до однієї із лісосмуг. Ймовірно, окупанти намагалися сховатися там від пильного ока українських розвідників. Але не вдалося. Як тільки танк зупинився, по ньому завдали прицільного удару. Та варто зауважити, що війна не обходиться без втрати техніки з обох боків. Російська пропаганда публікувала відео нібито знищення української бронемашини на одній із ділянок Курської області. Щоправда, на оприлюднених кадрах помітно, що автомобіль ЗСУ вже був пошкоджений і лежав на узбіччі дороги. Тим часом так звані російські інсайдери оприлюднили інформацію про втрати армії РФ від початку Курської операції. Вони стверджують, що сумарно вбитими та пораненими мають приблизно 10 тисяч бійців. Звісно, що довіряти цим даним не варто, особливо якщо звернути увагу на зазначену кількість полонених окупантів. Судячи із численних кадрів у мережі, їх було набагато більше. Водночас прихильник путінського режиму Микита Міхалков закидає російському командуванню провал в обороні Курщини. Його цікавить, куди поділися 15 мільярдів рублів, спрямованих на будівництво фортифікацій. І хто відповідатиме за прорив ЗСУ впродовж одного дня через ці укріплення. Зетпабліки та воєнкори вже другий день підряд відзначають певне затишшя у боях на Курщині. Причому з обох боків. Зауважу, що раніше це пов'язували із можливим перегрупуванням сил. Через невдачу Росії у спробах вибити ЗСУ із Курської області у медіа зникли згадки про Олексія Дюміна. Це помічник Путіна, якого кремлівські телеграм-канали називали відповідальним за Курський напрямок. Тривалий час від нього не було чутно ані слова. Однак 25 вересня він анонсував звільнення регіону від українських сил. Заявив, що це відбудеться згідно із планами Генштабу РФ. Нагадаю, що днями українські десантники показали унікальні кадри прориву кордону біля селища Медвежа Курської області. Операція відбулася близько тижня тому. Спершу українські воїни розмінували одну із ділянок. Для цього в хід пішли ракети та саперні підрозділи. Пробивши оборонні редути росіян на кордоні, воїни 95-ї бригади зайшли на територію ворога і вступили в бої з окупантами у прикордоні. Бійці показали одне із зіткнень, де український танк фактично знищує російський опорний пункт. Ця операція стала елементом наступу ЗСУ у Глушковському районі Курської області. Ми продовжимо стежити за перебігом боїв на території ворога. Ви ж підписуйтесь на канал, аби володіти актуальною інформацією. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин» і ще побачимось.